За даними The New York Times, усі звинувачення, висунуті проти Трампа, відносяться до злочинів класу Е. Вони є найнижчою категорією кримінальних злочинів у Нью-Йорку і передбачають максимальне покарання у вигляді позбавлення волі строком до 4 років. Після зачитування обвинувачень екс-президент США не погодився із жодним із пунктів. Він покинув залу суду та не робив жодної заяви ані для ЗМІ, ані для своїх прихильників, які зібралися біля суду.